У готелі «Харків» відбулося засідання колегії Держслужби України з питань праці. На думку учасників, головна мета заходу – з'ясувати, як вирішити найпроблемніші питання. Йдеться про неофіційно працевлаштованих, ризики на роботі та заборгованість по зарплатах. На Харківщині наразі нараховується близько 100 тисяч людей, які працюють у тіні. Найбільше їх у торговельній, соціально-культурній, сільськогосподарській та будівельній сферах, констатують на засіданні. А от заборгували зарплат у регіоні на понад 480 мільйонів. Найбільше грошей винні робітникам держпідприємств, в основному – працівникам авіазаводу. Також на заході обговорили роботу медпрацівників в умовах пандемії. Ми сьогодні обговорюємо питання подолання неформальної зайнятості, питання, пов'язані з травматизмом на робочих місцях. Є досить велика захворюваність медичних працівників, і одна частина з нашої роботи – це питання, пов'язані з розслідуванням нещасних випадків, чому це сталося. Ми проводимо профілактичні роботи, як щодо попередження виробничого травматизму. Нещодавно проводили бесіди з школярами щодо того, щоб вони влаштовувалися тільки офіційно. Вони мають розуміти щодо своїх прав, захищеності. Є ще проблема заборгованості заробітної плати. Це велика проблема з підприємствами «Укроборонпрому» і «УПЕКО».